Стандартна штука. Цікаві питання. А чому це питання? Мені 21 рік. Я родом з Італії. Власне, моє ім'я Владислав. Походжу з діаспори. Мої батьки виїхали до Італії близько 25 років тому з потреб економічних, як багато наших людей. І вони виїхали були на рік, потім на два, вже близько 25 років. По декількох роках їхнього перебування в Італії народився я біля такого мальовничого міста, відомого на весь світ через Везувій, через розкопки, місто Помпеї, на півдні Італії. Я ціле життя зростав там, я навчався, садочок, школа, вища школа, там інша йде система освіти. Насправді, як би дивно не звучало, хоч я прожив ціле життя в Італії, порівнявши цей період перебування в семінарії і ціле життя в Італії, я можу заявити, що мені є набагато комфортніше в Україні. Не знаю навіть, з чим це пов'язано, але цей менталітет, цей спосіб мислення є для мене якимось ближчим. Мушу визнати, що я ніколи в Італії, навіть будучи навчаючись серед однокласників, якихось знайомих, я ніколи не відчував себе в своєму казані. Для мене завжди щось було далеке. Італійська культура, той менталітет. Можливо, через те, що я ріс в таких двох середовищах. Школа, італійське суспільство і моя сім'я, де безумовно виховувалися українські цінності, любов до своєї батьківщини. І я мав два приклади. Спосіб мислення моїх батьків, який є, власне, український, і поведінка моїх однолітків у школі. Це мене надзвичайно сильно відштовхало. Мушу визнати, що мої однолітки були для мене недобрим прикладом і часто мене за собою тягли в якійсь недобрій поведінці. Але мушу визнати, що італійський народ є дуже добрим народом. Люди є щирі і відкриті насправді. Зокрема, як, напевно, в Україні. Тобто є люди, які можуть більше допомогти, якось легше з ними. Люди, які трішки більш прикрі. Так всюди є. Що ти тут забув? Насправді, Владика Йосиф мені таке запитання був поставив. Власне, Владика Йосиф так проявив якесь своє здивування. Людина, яка досягнула повноліття, сформувалася в іншій країні, в іншому середовищі, покидає все і приїжджає до України на навчання до семінарії. Колишній мер мого міста, виявилося, що він співпрацював з мафією, якщо не був одним із них. Його усунули з посади, і моє місто довго, я не знаю, з яких там причин, довго не мало мера міста, а лише якихось комісарів. Тобто місто знаходилося в такому тотальному занепаді. Якщо брати мафію, насправді такою, яка вона є, можливо, пересікав, можливо, кожного дня переді мною ходять люди, але їх важко простій людині вичислити. Є ролики в Ютубі, є детективні дослідження поліцейських в Італії, карабінєри, які викривають цих особ, але це для простих людей є щось насправді далеко, хоча їхні дії впливають на життя людей. Маніпулюють різними політичними, економічними процесами. Дуже сильно поширеним в Італії такий є бандитизм, можна сказати, такий є неправильний спосіб життя. Тобто такі різні моменти, різні чувачки, які бігають по дорозі і намагаються нажитися на сумочці старої бабусі, то такі зустрічаються, так.
Пам'ятаю перший раз, як я був на прислузі, там була така екстрена ситуація, не вистачало кадрів, і я перший раз знаю одну функцію свічконосця, а треба виконувати те, блаженніший, перший раз блаженнішого так близько бачу взагалі. І це було страшно, але якось Царю Небесний помолився, і літургія пройшла гарно все. Сьогодні впевнено себе завжди почуваю, тобто радий, що можу послужити. Українська. Я був захоплений, насправді, коли ми мали пари, ці курси з церковної слов'янської, але щось це захоплення мені минуло, і мені якось буває дуже важко молитися, коли в нас четвер є день церковно-слов'янської на цих текстах. Тобто треба, не встигаю вдуматися до кінця, зрозуміти зміст молитов, слів. Але мушу визнати, що також і бувають такі гарні досвіди, такої глибокої молитви, навіть коли не все розумієш, але вся там древність, яка захована в цій мові, вона щось таке й має, звичайно. Мілан. І любов до цього клубу мені вселив один мій друг, який був старший за мене. Цікава історія, що цей мій друг залишався зі мною вдома, коли наші мами йшли на роботу. Ми перебували в Італії, цей хлопець також приїхав з України, і він ще не ходив до школи, і тому його мама, як старшого, залишала зі мною. І вони, наші мамі, йшли на роботу, а він залишався зі мною. Я пам'ятаю, він завжди збирав такі карточки Мілану, гравці, пам'ятаю Шевченко. Мене завжди вражало, що Шевченко грає в Мілані, це було щось таке. І він так насадив мені, можна сказати, любов до цього клубу. Бо я за ним сильно вболіваю, люблю слідкувати. Через невпевненість у ньому. І якщо минуле це ще таке, але майбутнє – це щось невідоме для нас. Часом ми боїмося зробити якийсь крок, бо не знаємо, які наслідки будуть, яке нас майбутнє чекає. І, напевно, власне, щоб здобути якусь впевненість в своєму подальшому кроці, людина хоче зазирнути, які наслідки воно матиме. Я ніколи не мав такого якогось найкращого друга, що завжди кожна людина говорить про це, найкращий друг, найкраща подруга. Я такого поняття не мав. Я виростав у суспільстві італійському з однокласниками, яких я не міг назвати друзями. По навчанню ми зустрічалися, звичайно, десь вийшли в місто, але я ніколи не міг чогось комусь відкрити. А якщо брати українців, то вони всі були молодші від мене. В тій території, де я живу, не було моїх однолітків. І я мав друзів, таких приятелів, старших людей, молодших. Але найкращого друга в мене не було. І щось в мене така філософія продовжується зараз. Я не можу сказати, що я маю одну людину, яку я, тобто якщо беремо галузь друга, то бо є дівчина, яка захоплює трошки іншу сферу, так? Вона, звичайно, є і подругою, і сестрою, і дівчиною, знову ж таки, вона виконує багато ролей у наших стосунках, як у стосунках між хлопцем і дівчиною. Але якщо залишаючись от таких, можливо, навіть в чоловічій дружбі, то я мушу визнати, що я маю багато друзів, але конкретно виділити найкращого я не можу, тому що немає. Так я побудований, що я може ще з'явиться хтось, така особа, але є, звичайно, рідніші. Можу віднести таку категорію людей до рідніших, яким я справді можу відкритися, з ними бути. Але щоб я посеред них виділив одну, я не можу. Маю багато друзів, але друга над друзями не маю. Легко
мені здається, йти крокувати з Богом. Тобто, якщо ти маєш орієнтир якийсь, а для мене це є Бог, тобі буде легко навіть в найважчих ситуаціях. Тобто, якщо ти будеш довірятися йому. Знайти себе в цьому світі, мені здається, дуже, дуже важко. Навколо тебе, насправді, якщо застановитися, такий шум, гам, скільки людей, скільки можливостей, скільки всього, що тобі важко є зорієнтуватися. Я себе в житті не шукав. Мене знайшов Бог, покликав, я відчув цей поклик і йду за ним. Намагаюся будувати, шукати спосіб реалізації себе через призму довіри до Бога. Так, аналізую, що в мене нема чогось такого одного, що на якому я зациклений, найулюбленішого, друга найкращого нема, того іншого, стравленого. Так, я можу виділити вареника, але я такий, що їм все з задоволенням. Їжа мені приносить велике задоволення, наскільки б це чревоугоддям не виглядало. Намагаюся обмежувати себе, але люблю поїсти смачно, так? Знову ж таки, я дуже люблю як українські страви, так і італійські. Тобто, це моє.